27 березня йому б виповнилось 29 років, проте назавжди залишилось 27. Микола Барановський – захисник із Чернігова, герой, який назавжди залишиться в пам'яті рідних і знайомих, усміхненим, щирим та сміливим. Він віддав своє життя за Україну. Спочатку люди бачили його посмішку, він посміхався просто, навіть, мені здається, більше, ніж на 32 зуби. І дуже веселим, він завжди допомагав. І він був дуже відважним. Микола Барановський навчався 35-й школі в Чернігові, пізніше в будівельному ліцеї. Проходив строкову службу. Повномасштабне вторгнення його застало в Маріуполі. Микола входив до складу батальйону «Азов». Коли ми запитували, навіщо, Коля, вже, можливо, досить. Вже досить багато часу пройшло, і там повертайся до звичайного цивільного життя. Він казав, що поки Україна не повернеться до своїх кордонів, поки він не відвоюють Україну повністю, то він не залишить цю справу. Він казав, що Маріуполь дуже схожий на Чернігів, тільки трошки, як менший, трішки спокійніший, ніж Чернігів, але дуже схожий. Він був командиром вишкола, тобто він навчав майбутніх воїнів, і йому це дуже подобалось. Йому подобалось бачити, як зростають ці воїни, тобто коли як тільки прийшли, якими вони стають там через півроку, через рік, йому це дуже подобалось. Микола Барановський завжди підтримував рідних, навіть перебуваючи в найгарячіших точках. Він завжди знаходив слова, аби заспокоїти їх, і був налаштований на перемогу. Він казав, що все добре, все окей, не переживайте, у нас тут все спокійно. І ми ж тільки з новин дізнавалися, що де ж там спокійно, нічого там спокійного немає. І навіть там останнє його повідомлення, коли ще він не здався в полон. Він написав, не хвилюйтесь, все норм, все буде круто, я скоро буду вдома. Навіть в останній вечір, коли Коля ще був живий, то вони мріяли про те, що буде, коли вони вийдуть на свободу. Вони займалися спортом, в Колі були дуже круті плани, але всі вони були пов'язані зі службою все одно. Внаслідок вибуху, що стався в ніч на 29 липня 2022 року в колонії в Оленівці Донецької області, загинуло понад 50 українських військовополонених. Серед них був і Микола. Про це рідня дізналася з опублікованих списків російської сторони. Звичайно ж, ми обдзвонили всі можливі служби, тобто там починаючи з там Червоного Хреста, патронатна служба, координаційний штаб, СБУ і так далі. Тобто всі казали, що зачекайте, можливо, це неправда, можливо, це провокація, ми не можемо нічого стверджувати. Дуже довго рідні сумнівалися, чи справді Микола загинув, поки у вересні 2022 року його тіло не повернули в Україну під час обміну. Після цього було безліч ДНК-експертиз. І тільки 8 червня 2023 року рідні змогли провести в останню дорогу героя. Дуже довго сторона агресор не давала забрати тіла, це по-перше. По-друге, вона ж не допускала і досі не допустила Червоний Хрест для розслідування, що там трапилось. У день народження Миколи Барановського в його рідній 35-й школі відбулися спортивні змагання, присвячені героям-випускникам, які віддали своє життя за Україну. Їх 14. Про це важливо говорити, тому що учні нашої школи, і не тільки нашої школи, вони розуміють, що війна триває. Ця війна, вона залучає максимальну кількість молоді, батьків наших учнів. І тому діти мають розуміти, що все, що відбувається в закладі освіти, воно йде в підтримку наших Збройних сил України, в підтримку того, щоб скоріше настав мир, і що ми вдячні нашим захисникам. Під час заходу пам'яті школярі віддали свою шану героям, дізналися більше про загиблих захисників, які навчались у їхній школі. Також відбувся спортивний турнір серед школярів і змагання з бігу. Головною метою цих змагань є збереження пам'яті про українських героїв.